Одна ціла і одна мільйонна. Такий коефіцієнт на свою перемогу на Олімпійських іграх давав Станіслав Горуна. Ми запросили тебе до нашої студії, оскільки золота немає, чи повернути усім гроші, і... але питання не в цьому. Питання в тому, ти їхав туди за золотом, ти скрізь говорив, ти дуже сильно хотів, ти був впевнений в ньому. Ти повернувся з бронзою. Перша емоція – розчарування, і всі такі дивилися, як, це ж медаль Олімпіади, історичне досягнення. Зараз, тоді, коли вже трішки вляглись емоції, ти повернувся, багато з ким поспілкувався, багато хто тобі сказав, цінуй цю медаль, оскільки більше може і не бути. Які твої очікування, враження від цієї бронзи? Ну, тепер я розумію, що це не місце на подіумі, це місце в історії мого виду спорту. І тому це надзвичайно приємно. І я собі так вирішив, що я з цією думкою буду жити далі. Хочу відкинути цей максималізм, який, власне, нас тягне завжди до максимально можливого результату. От, в процесі, скажімо так, тренування, підготовки – це дуже добре, але треба цього позбутися вже, коли ти маєш результат. Тобто, треба цінувати те, що ти здобув, і отримати задоволення від своєї роботи, від досягнень. Не можна себе вічно гризти. Тобто, ну, це вже пройшло, це вже історія, треба це забути. І є результат все одно. І при тому, що дуже-дуже непоганий. Треба це прийняти, це знаєш, як з, не знаю, якісь вроджені дефекти, та, які вже з тобою будуть до кінця життя, і їх просто треба прийняти і, напевно, використовувати на свою користь. Як довго тобі часу знадобилось на те, щоб зрозуміти, що бронза – це також супердосягнення? Що існує не тільки золото, а насправді інші медалі Олімпійських ігор, вони, ну, як виявилося потім, історичні і, можливо, єдині взагалі в історії карате. Я сподіваюся, що не єдині, що ще будуть, але тішить мене те, що це відбудеться не скоро. Тому якщо в розрізі олімпійського виду спорту, то і нашого карате, то всі будуть знати, типу, ту четвірку, яка стояла на подіумі, і більше таких не буде, знаєш, це класно. Це класно, хоча для розвитку мого виду спорту це не дуже добре. Вертаючись до питання. Так, да, як багато часу ти треба було на те, щоб це зрозуміти, прийняти? Ну, вже скільки, 2 тижні пройшло, і я, в принципі, то прийняв, але досі все одно гризеш. Осадочок-то остався, знаєш. Часто говорять про те, що, ну, люди кажуть, спортсмени кажуть, після того, як поїхали на Олімпійські ігри, що перша Олімпіада треба для того, щоб забути досвід, щоб зрозуміти, що це взагалі таке. Якби у тебе це в голові було, якби ти розумів статус насправді цих змагань, то я так розумію, твоя підготовка була зовсім іншою, зовсім інший підхід, правильно? Да, звичайно. Після того, як ти розумієш, що це взагалі таке означає. З чим ти маєш справу, так. Коли ти не знаєш, з чим ти будеш мати справу, ти не знаєш, як до цього готуватися. Так, я би поміняв би, власне, у своєму відношенні до тренувань і до підготовки. Я би своє відношення в першу чергу поміняв би. Можливо, я би на тих кілька місяців став би професійним спортсменом. Щоб так, на максимум віддатися. А ти розумієш, що коли ти там, ти все одно, типу, на кону, в тебе все. І хочеш ти того чи не хочеш, а таке враження, ніби вся твоя спортивна репутація, знаєш, от як ставка. Все, що було до цього, не має значення. Та, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, всесвітні ігри, все-все-все відходить на задній план. Ти взагалі небуття. Про це не думаєш. Про то не думаєш. Ти розумієш, що у тебе є тут і зараз, і ти мусиш то реалізувати. І ще одна така, не знаю, психологічна така помилка, пастка, в яку ти потрапляєш, коли там опиняєшся в якості спортсмена, якому треба захищати там і країну свою, і свою репутацію, і федерацію, тренера свого, та? І ти думаєш, ти попадаєш на Олімпіаду, і ти думаєш, що Олімпіада вже моя, мені треба, типу, якщо я програю, я це все втрачу. Але це не так. Насправді, ти туди потрапив, щоб щось здобути. Ти і так нічого не маєш. Ти просто там опинився. Це ще нічого не означає. Але всі це сприймають, що як ти потрапив, то ти вже маєш ту медаль. І її треба втримати. І оцей страх, ніби в тебе щось заберуть. Та? Оце він дуже так само дуже давить. Замість того, щоб сприймати це як шанс щось здобути, ти сприймаєш це як можливість щось втратити. Це дуже глибока думка. Ну, воно так є. Просто це треба усвідомити і трошки змінити своє відношення до цього. Особливо в такий момент, коли це все так, дуже важливо.
Після того, як закінчилося змагання, ти видихнув? Які це думки були? Так, я видихнув, я досі видихаю. Я емоційно там так перегорів, що я зараз навіть в зал приходжу і типу, мене типу, взагалі не качає. От я не це, мені треба ще час, щоб відновитись емоційно, знаєш, от нервова система ага. там перенапружилась, в день змагання ще видався, виклався. І це, і все, і таке, фу, потух. І віддав мене... все, що було. Оце так і називається, віддав все, так. що було. Хоча м'язу, я, типу, прекрасно себе почуваю, а, власне, емоційно, я на нулі. Після Олімпіади ти зрозумів, ну, ти там побував, ти побачив, як це все, ти зрозумів, що це справедливий ажіотаж, справедливий хайп довкола Олімпіади, чи не зовсім все чесно виявляється у спорті, що трохи, якби, є іще змагання, але чогось вся увага прикута тільки до тих, що раз на 4, може, на 5 років проводять. Того я досі не розумію, якісь божевілля, якісь збочення навіть, я тобі так скажу. Ага. Типу, весь світ по якійсь дивній угоді. Забути про спорт раз на 4 роки? Ні, от навпаки, згадати про спорт раз на 4 роки. А, ну, забути на 4 роки і згадати раз лише. Так, ну, чомусь, знаєш, от в той день чомусь оце от твій результат мусить, ну, результат того дня є найкрутішим взагалі. І в твоїй кар'єрі, і в значенні там для держави, і для всього світу, для твого виду спорту, і ти не розумієш чому. Це ж так само, ти от виходиш, і все відбувається так само, як і на інших змаганнях. Але от така от негласна домовленість усієї планети про те, що в той день це от, типу, найважливіше. Чому так? Я не знаю. Штучно створений ажіотаж. Але класно, що це є. Бо тому що це дарує такі незрівнянні, неймовірні емоції і переживання. Це той досвід, з яким треба справитись, який варто пережити. Бо після того, мені здається, що мене вже нічого не буде так вставляти, знаєш. А це дуже круто. Хоча й незрозуміло. Ну, можеш про спортивний бік Олімпіади розповісти? Про те, ну, про свій виступ спочатку, про груповий турнір, якийсь його підсумок підвести? Чи там вийшло так, як хотілося? Виходить, що у вас 10 спортсменів в одній ваговій категорії, твоя вагова категорія суперконкурентна, одна із найбільш конкурентна, напевно, що у всьому карате світовому, так? Угу. 10 чоловік вас відібралося на Олімпіаду, і з них 4 залишиться з медалями. Угу. Ті двоє, які... У вас дві групи по 5 людей, ті двоє, які виходять з групи, обов'язково вже з медалями, правильно? Так. Як було на груповому турнірі змагатися? Складно. Я подивився, як це, жеребкування. Угу. І мені така дуже непроста група вийшла. Мені в групі потрапили всі ті, з ким мені ну, максимально незручно працювати. І я такий, блін, як тепер буде? Як мені з неї тепер вийти? А там всі такі чуваки довгі. І, ну, антропометрично, знаєш, високі, у них там руки довгі, ноги довгі, вони так непогано рухаються, швидкі. І я просто передивлявся, багато разів дуже передивлявся їхні всі поєдинки, я шукав шаблони, моделі поведінки їхні на татамі, та, як вони працюють. Угу. Я дуже багато дивився. Причому це не типово для мене була підготовка. Я такого, типу, практично ніколи не роблю. Uh-huh. А цього разу робив. Я там був, поки був на тренувальних зборах, по-моєму, тренування, собі в готельному номері, оскільки ми були на ізоляції. Так. Я в готельному номері сидів і передивлявся ті бої. Я брав одного спортсмена і от його бої дивився. Перший один бій дивився багато разів, щоб просто зрозуміти, типу, механіку його дій, рухів. Потім дивився другий бій, і я бачив схожості. Так. Потім третій бій, і так само я вникав, що... тобто я шукав шаблони, речі, які спрацьовують автоматично, ну, там, в критичних ситуаціях, а бій – це критична ситуація, та, де тобі треба швидко прийняти рішення, і ти просто реагуєш автоматично, підсвідомо, і в тебе, ну, в тебе в процесі там, років тренувань тебе виробляються певні шаблони, як ти себе ведеш на татамі. От, я шукав ті шаблони. І я їх знаходив, коли я їх знаходив, я тоді собі думав, що я можу проти того зробити. І мені це дуже помогло, тому що я виходивши на татамі, вже на змагальне татамі, я хоч розумів, що я зараз не в найкращих кондиціях,
Але коли я виходив на бій, я просто ніби міг передбачити всі їхні наступні рухи. Типу, я десь допускав помилки, але мав можливість потім їх наздогнати. Угу. От, і це мені дало шанс, так би, вибитися з групи. Півфінал. І ти казав, що суддівство було, ну, таке, я так зрозумів, суддівство тобі не до кінця сподобалось. Це головна причина твоєї поразки чи ні? Чи просто, ну таке ні, от воно ні. було, але? Я не можу винити в цьому суддів, тому що речі, які там відбулися, хоч вони були по суті на мою користь, але вони виглядали так, що судді то не сприйняли. І тому, напевно, не то, що брак виконання. Ну так склалося. Не настільки, настільки переконливі були твої дії, чому не переконливі? Просто ракурс не той, знаєш. Ага. Або ситуація, типу, ну, занадто швидко відбулася. Вони не встигли зреагувати. Можливо, десь не виділив достатньо там сам удар. Ну, от якось так. Ну, ти не має бажання перекласти відповідальність ні, себе абсолютно. На них, що? Ні. Бо є люди, які звинувачують. Є звинувачують інших людей, оскільки це набагато легше, ніж сказати «сорі, але я не дотренувався, я там…» Ні, я задоволений, бо, в принципі, я задоволений своєю роботою, але я розумію, що, ну, так просто склалися обставини. І вони там десь момент не побачили. Ну, як вони могли побачити, якщо він на мене летить, от перший бал, дуже важливо у нас в карате, перший бал хто візьме. Тому що це зразу дає перевагу першого балу і сеншу. Тобто при рівному рахунку це завжди в тебе буде перемога. От, і сеншу дуже важливо мати. Воно в бою дає якусь таку гарантію. Тобто навіть при рахунку 1-1 чи 2-2, ти все одно ніби один бал ти виграєш. Тобто, щоб тебе виграти, то мені треба ще один бал. 3-2 мені треба мати, щоб тебе виграти. Перший бал дуже важливий. І як можна там злитись, там казати, що суддя там такий-сякий, якщо от, навіть я перший б'ю, але візуально от його удар перекрив мою руку. Розумієш? Бо я йому в розріз між руками б'ю, а він мені накинув, типу, це його рука, от я б'ю його, а його рука от просто перекриває мене і десь мені тут заходить. Хоч він і був другий, але йому дають бал. Ну, суддя об'єктивно не міг цього побачити. Тому таке, як відповідальність моя. І по виконанню ніби все добре було, але теж і не моя проблема, вина, і не суддівська вина, просто так склалося. Такі нюанси є, вони в нашому виді спорту часто бувають. Або удар на корпус так само. На корпус ногою 2 бали, правильно? Так. Ти його провів? Але... Я його провів, але там була така ситуація, що він якраз робив наче блок, але він тільки провів, це типу, захистився, а моя нога прийшла після блоку. І от рука, і нога приходить сюди, чітко попадає на корпус. Але це якраз в той момент, це все було дуже швидко, і в той момент, як він блокував. Він промахнувся блоком, а я попав в нього. Але візуально це виглядало, ніби я йому попав в руку. Знаєш? І на тих швидкостях, ну, суддя об'єктивно не може це вловити. Це вже на камері потім дивишся і бачиш. І думаєш, ой-о, та, це ну, я. Чому? Ну чому? Все ж могло так по-інакшому закінчитися. Але то таке дуже. То життя, то не вгадаєш. Ти вже відпустив цю ситуацію, правильно? Прошу? Відпустив цю ситуацію, правильно? Так. Це не перший раз у нас таке відбувається. Але перший раз на Олімпійських іграх. Але перший раз на Олімпійських іграх. Я тобі більше того скажу. Та, всі важливі поєдинки, ну більшість, не всі, але значна частина їх, вирішується якимись такими нюансами, моментами. Тому що завжди топові спортсмени, добре один одного знають. І мати очевидну перевагу один над одним, типу, дуже рідко комусь вдається. І всі моменти якісь, ну, і всі поєдинки. Багато поєдинків вирішується за рахунок якихось таких нюансів. Який твій підсумок після Олімпійських ігор? Яка ця Олімпіада була для тебе? Яким ти був для цієї Олімпіади? Що ти найголовніше із неї приніс для себе? Досвід. Найголовніше – це досвід. Друге – це медаль. І щось іще? Пам'ять. Третє – це пам'ять. Ну, от пам'ять вкупі з досвідом іде. Це те, що я вже не забуду, це те, що мені дозволить краще розуміти себе, краще справлятися з якимись такими психоемоційними станами, які там мені вдалося пережити. Ми зараз говоримо не тільки про спорт, ми говоримо загалом. Загалом, так. Да. Про досвід і життя так само, правильно?
Як поводитися в критичній ситуації? Угу. Як справлятися з тим, як аналізувати, як шукати відповіді на питання, як, знаєш, вести чесний діалог з самим собою, як зізнаватися собі в своїх там страхах, убоюваннях, якихось комплексах, ще щось, і то самому самостійно пропрацьовувати. Мені здається, особливість нашого менталітету в тому, що ми шукаємо часто зраду. І от цю якраз таки зраду знайшли по відношенню до тебе, те, що ти захистив Ярослава Могучих від нападок, здебільшого неадекватних. Цю історію переповідати не будемо, я думаю, що багато людей чули, а якщо не почули, то це не так вже важко знайти. Скажи, от одне єдине питання, бо заморачувало тебе часто цими питаннями з приводу Ярослава, пояснити, що, як, навіщо. Одне єдине питання. Якби ти на той момент розумів, з чим ти зіштовхнешся, чи зробив би ти те ж саме, чи ти би щось виправив, змінив, а можливо, взагалі б цього не зробив? Я би зробив би так само. Я би зробив так само, лиш забрав би заголовок, який став предметом для тих медіа-спекуляцій, інформативних спекуляцій. Я би забрав би заголовок, що спорт поза політикою. Бо після цього заголовку не почули основної суті мого меседжу. І, власне, те, що я говорив... Руки почали стукати по клавіатурі. Так, все. А, поза політику, ах ти, такий-сякий, пішло, знаєш. Це би забрав би, і, можливо, би тоді люди більше звернули увагу на суть моєї думки. І, власне, те, що я говорив і про спорт, і про особисті відношення між спортсменами. І що немало важливо, умисел спортсменів, які вони вкладають у свої дії. В ситуації з Могучих там все було ясно. Типу, вона абсолютно не мала жодного умислу політизувати там якусь свою фотографію, з ким би вона не була. Так само я не мав умислу, знаєш, когось ображати, висловлюючи типу, думку про те і обґрунтовуючи думку, чому певний аспект спорту є поза політикою. Не можна робити висновки, ґрунтуючись на одній фотографії чи на одному заголовку. Так. Тим більше, коли підтекст, контекст тій фотографії чи заголовку надають інші люди. Є у моїх інтерв'ю, я вже сподіваюся, що це така приблизно десь формована рубрика під назвою «Що бісить?». Олександр Абрамов, Оля Солодуха вже відповідали на це питання. Ага. Питання до тебе. Що бісить українського спортсмена, який не боїться висловлювати власну точку зору? Оскільки таких спортсменів, на жаль, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Угу. Ну, добре, однієї, я сподіваюся, це є занадто вже. Ну, двох і плюс ще дві ноги, і я думаю, що так. Вистачить. Що бісить? Поверхневість оцінки у людей. Це може бути причиною того, що ти не висловив свою думку чітко, але тоді можна поставити уточнююче запитання. Люди зразу сприймають не без критичного якогось аналізу, обдумування, і вони зразу тобі видають свою першу емоцію, імпульсивну, що в них виникло, вони видають тобі. Знаєш, тим більше Facebook старає будь-які бар'єри в комунікації міжособистісні, і в людей немає жодного якогось такого стримуючого фактору, вони тобі негатив на негатив, знаєш. Якщо позитив, то вони або втримають в собі, або дуже рідко вони тобі скажуть, що щось хороше. А здебільшого так. Кину тобі стікер в Facebook. Так. І все, і такий тип. Банальний стікер, ти не розумієш, ну це типу людина з вічливості, чи їй дійсно приємно. Що це означає? Що це взагалі означає? Але так. Коли негатив? А негатив, ух, тебе розірвуть. Ну, таке от. Знаєш, поверхневі судження. І деструктив в мисленні. Типу, з критикою можна миритися, коли є можливість вести діалог, коли немає можливості вести діалогу, то ця критика. Ну, точно. Правильно ти сказав. На своєму прикладі ти зрозумів, чого наші спортсмени часто ховають голову в пісок, ховаються від соціальних, політичних явищ, не дають їм свою оцінку, не висловлюють свою точку зору, кажуть, що спорт поза політикою. Так, да, я розумію, чому. Я розумію, чому вони так роблять. Ну, їм але того просто не ти треба. Приймаєш цю позицію? Ховатися? Ні, звичайно, що ні. У мене, коли от є такі, якась така ситуація, мене це навпаки мобілізує, активує, і я, типу, я готовий далі, типу.
ну, я ніколи не пасано перед такими речами, якщо вони. Я буду чекати когось, хто реально мені обґрунтує, що я не правий. І я буду навіть вдячний за такі речі. Але поки такого немає, я буду гнути свою лінію. Але я готовий. Я, типу, відкритий до контраргументів. Мені навіть приємно, коли я чую якісь аргументи, які заставляють мене засумніватися в собі. Типу, вони мені показують, де моя помилка, де я помилився в своїх міркуваннях. Типу, і я такі речі люблю. Тобі ця історія зіпсувала? Імідж, репутацію? Перемогу, так. Я ті дні, які в нас залишались після виступів, бо ми 6-го я виступив, 11-го ми вилітали. Я думав, що я просто буду собі кайфувати. Реально, є медаль, класно, приймаю купу повідомлення, привітань, підтримки. Знаєш, оце от обмін тими позитивними емоціями з людьми, там фотографії, коментування. Ну, це все, знаєш, інтерв'ю якісь. Ну, ти говориш про те, що ти відчуваєш, ти радієш, типу. Ти стільки до того йшов. Це такі були мрії навіть тоді, коли це було нереально. Коли це навіть звучало смішно, так як я зараз говорю, що я хочу бути президентом, хтось сміється з того смішно, але подивимося через 20 років, знаєш, знову ж таки, контекст ситуації поміняється, і, можливо, слова ці будуть звучати по-інакшому. От, хотілося радіти, отримати задоволення від результату, а натомість, типу, в мене продовжився цей такий стан бойової готовності. І мені треба було слідкувати за тим, як розвивається ситуація, за тим, хто що пише, як висловлюється, хто підтримує, хто, типу, розчарувався в мені та, через таку дурницю. Ну, типу, цікаво було спостерігати за людьми, за їхньою поведінкою, за як вони проявляють своє відношення до мене. Тому це, звичайно, що зіпсувало. Так, забрали в мене оті всі речі, вони забрали в мене радість від перемоги. Як рідні, близькі, тренер, що вони на це все сказали? Що вони тобі кажуть? Та хто як? Хтось каже, типу, ну, ой, нащо ти тут зробив? Не треба було. Давай якось то все згладжуй. Виходь з того, вибачайся. А хтось каже, ну, типу, все нормально, класно, молодець, так і треба було, знаєш. Угу. Не слухай там, що там тобі пишуть, а то все, блін, боти, то все дно, то все цей. Типу, ну, по-перше, навіть якщо людина з тим не згідна, так як вони висловлюють свою, типу, думку, типу, взагалі не звертає на то уваги, знаєш, то люди, до яких взагалі не варто прислухатися. Різна реакція була, знаєш. Хтось мовчав. Можеш наостанок звернутися до глядачів? І, ну, я впевнений, що у тебе є зараз те, з чим ти хочеш звернутися до людей. Оскільки ти впевнений? Ну, мені здається, що зараз така ситуація в тебе склалася, що їй хочеться звернутися до людей. Ти до них звернувся, вони тебе не зрозуміли, ти до них звернувся ще раз, вони тебе не зрозуміли. В контексті чого? В контексті цієї історії з Могучі, в контексті Олімпійських ігор. Можливо, давай негативний контекст приберемо з Могучі. Просто після Олімпійських ігор, що ти хотів би сказати своїм уболівальникам, тим людям, які тебе підтримували за тобою святкування. Мені в камеру дивитися? Будь ласка. А, давай подумаємо. Давай подумаємо. Перше. Поважайте чужу думку. Друге. Якщо щось не зрозуміло, уточніть. Третє. Оцініть ситуацію так, скажімо так, з боку. Типу, якщо в даному випадку у нас була перемога, а з неї зробили зраду. Якщо вигідніше було промовчати або написати навпаки, що це круто, і, типу, треба було акцент зробити на перемозі, а не на видуманій зраді, тоді це всі, ми би всі від цього виграли б. І в тому числі ті люди, які переживають за патріотизм і за поширення позитивного інформаційного фону щодо України і щодо
українських спортсменів і людей в цілому. Тобто треба, да, вибір робити, що для нас важливіше. Якщо важливіше для нас перемога, відповідно акцент робимо на перемозі. Навіть якщо там перша імпульсивна думка про те, що ви побачили там зраду, значить треба її розганяти, та, зразу роздувати ту зраду. Ну, від цього ніхто не виграв. Посіяли конфлікт між самими собою. І це спрацювало лише на руку державі-агресору, яка і так вкидає максимально інформаційних приводів для того, щоб такі конфлікти розганяти. А ви це зробили за них в даному випадку. Це і все. Якщо думайте, думайте, люди, думайте. Дякую тобі, що ти завітав до нас. Дякую, що ти прийшов. Дякую, що ти відкритий, що ти готовий спілкуватися і готовий відстоювати і висловлювати свою точку зору, оскільки, знову ж таки, хочеться, щоб більше наших спортсменів розуміло, що існує не тільки спорт у цьому світі, окрім спорту, і ще є життя. І якщо вони хочуть бути справжніми прикладами для наслідування, це означає, що вони це мають показувати не тільки на ринзі, на татамі, на килимі, на газоні, на доріжках, а й показувати, що вони також є люди, і їм не без різниці на те, що відбувається в соціумі і так далі, і тому подібне. Тобі дякую.